милосердя, отримаємо благодать і необхідну допомогу та захист у наших нещастях. Просимо про це не заради наших заслуг, на які ми не розраховуємо, але з огляду на нескінчену доброту Твого материнського серця. Тобі, Маріє, Твоєму непорочному серцю ми віддаємо і присвячаємо себе у цю драматичну годину історії людства і історії України. Єднаємося з усією Святою Церквою, містичним тілом Твого Божественного Сина, яке страждає і кривавить у скількох місцях по світу. Єднаємося з усіма людьми, які у численних закутках світу страждають через війни, ненависть і несправедливість, і з тими всіма, хто страждає, бо не пізнав любові Божої. Особливо ж ми єднаємося з людом Божим, що вірений нашій опіці на українській землі та всіма, хто на цій землі мешкає. Нехай зворушить тебе страждання стількох людей. Ми усвідомлюємо, що воно спричинене гріхом. Люд землі української страждав невимовно через численні гріхи інших людей та через свої власні. Також і нині зло та гріх, здається, панують у серцях стількох сучасників і на нашій землі теж. Гріхи абортів, пияцтва, корупції, розлучень, ненависті, брехні, насильства, жадоби, розпусти, несправедливості, легковаження слабкими та бідними. Вони такі численні. Багато людей відкинуло Бога або живуть так, ніби Його немає, ніби Він не є любов. Також і на нас самих лежить провина і гріх. О Матір милосердя, виблагай нам у Бога благодать милосердя і прощення. Випроси благодать навернення і християнського життя. Вимоли дар християнського примирення на землі українській. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінути людські серця, які приготують і зміцнять такий жданий мир. Царице миру, молися за нас та обдаруй світу і нашу Україну миром, що збудований на правді, справедливості і Христовій любові. Понад усе принеси нам у дар мир духовний, аби Царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Не відмовляй у своїй опіці невіруючим і тим усім, хто перебуває у тіні смертній. Вчини, аби і для них зійшло сонце істини. Зроби так, щоб разом із нами вони повторювали перед єдиним Спасителем ці слова. Слава Вовишній Богу, а на землі мир людям доброї волі. Випроси для нас відвагу проголошувати всім Євангеліє Твого Божественного Сина. Просимо про благодать єдності між усіма, хто визнає Твого Сина як свого Спасителя, аби настала одна вівчарня і один пастир. Також покірно присвячуємо Тобі, кохана Мати і Царице, Твою улюблену Росію. Вона посідає особливе місце у Твоєму непорочному серці. Очи її своєю материнською опікою. Обдаруй святу Церкву Божим миром і свободою. Тримай хвилі нового поганства і матеріалізму. Зміцни у серцях віруючих любов до чистоти, практикування християнського життя і апостольську ревність, аби могло зростати
число слуг Божих та примножувалася їхні заслуги. Подібно, як серцю Твого Божественного Сина були присвячені церква і все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння, так і присвячуємо себе назавжди Тобі і Твоєму непорочному серцю, о Мати і Царице наша, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого, і щоби наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли. Бачимо, що слова без вчинків залишаються пустими. Переконуємося в цьому щодня, коли зусиль чуємо чудові декларації, які не підтверджуються вчинками. Ми, віруючи, не хочемо, щоб так було в нашому житті. Тому сказаний і відновлений акт присвяти ще раз хочемо зміцнити молитвою і постом. Свідомі відповідальності, яку несемо за долю Батьківщини, 21 липня цього року в усіх наших парафіях ми оголосили і постановили постити кожного місяця і молитися в наміренні миру і поєднання в Україні. Нехай у кожної парафіяльної спільноти буде наша молитва винагородженням приниженої любові Божого Сина за братовбивство і нищення миру поміж людьми.